Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка чергової посилки з онлайн-магазину НБУ. Тут має бути монета, яка була випущена 1 березня 2024 року. Це у нас монета «Батьківське щастя». Цікава така планшетка. І монета з кольоровим зображенням малюка. Оголошений тираж – до 100 тисяч штук, а вартість в онлайн-магазині була 207 гривень. Планшетка у нас подвійна. Розкривати треба обережно, щоб не зламати, бо капсула щільно входить в отвір. Ось така планшетка. Є місце для підпису або привітання. Можна її використати як листівку. Це буде непоганий подарунок новоспеченим батькам. Ось так виглядає монета на оберті. Більш детальний огляд я зроблю, коли вийде ця монета в сріблі. Цікаво, дизайн буде ідентичний, як і в монет, народжений в Україні, чи буде відрізнятись? А що ви думаєте з цього приводу? Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.